Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Портрети волонтерів, які вже можна зібрати у колекцію, так побачив дніпровський художник Валентин Назаренко. Також сьогодні будемо говорити про продовження проєкту «Арт-наступ». Отож, Валентин Назаренко – художник, викладач спеціальних дисциплін художніх дитячої художньої школи номер 2 і член Національної спілки художників України. Пан Валентин, вже у нашій студії, раді вас бачити. І вже в студії ми бачимо портрети волонтерів і тих людей, які вже одразу взялись до справи, і ви вирішили зробити цілу колекцію, так? Да, з перших днів в будинку мистецтва організувався волонтерський центр, где было много волонтеров, которые работали, занимались. Я тут тоже пришел помогать, и мне предложили делать рисунки и портреты. Я сначала начал делать с маленьких набросочков, такие вот, а потом уже непосредственно стал показывать и делать сами большие портреты. Их стали, даже сделали выставку, организовали в столовой при Доме искусства. Вот. И это очень понравилось волонтерам, поднимало дух. Интересно было, стали многие подходить, проситься тоже, чтобы порисовать, их порисовали, как-то так жизнь немножко и приукрасилась, и стало интересно. Ну, таке, бачите, мистецтво и волонтерство все разом, зараз люди різних професій роблять усе для того, щоб наблизити перемогу. І, звичайно, що ось такі портрети, ну, маленькі спочатку намальовочки, а потім великі, вже які переростають у такі великі портрети, вони справді мають свою цінність. Пане Валентине, а скажіть, ось справді вони в одному стилі виконані. Чому такий ви обрали для зображення цілої колекції вже? Тут стиль, ну, от... Есть у меня такой навык, что я могу рисовать как шаржи, также могу рисовать просто портреты схожих людей. Да? И вот у меня получается, и чтобы было и веселые получались портреты, немножко шаржировать их, и чуть-чуть улавливать характеры, какие-то эмоции, какие-то чувства людей, да, которые передают вот именно сиюминутность этого момента, переживания. Ну, є схоже. Я дивлюсь, що просто вони чимось... Усі захоплюють ці портрети, в них в погляді щось є особливе. Вони залишаються на мить десь у тому стані, який ви вже побачили. І тут видно, що портрети чимось подібні між собою. Я от хочу сказати, тут один портрет, який не я робив, Андрій Зубенко, теж художник і теж робив портрети волонтерів акварелью. Ну, вот у меня есть портрет, например, одной и той же человека, да, Татьяна, она работала в столовой, и получается, сначала шарж сделал такой, как бы, и быстрый, и веселый, и там вот большие глаза мне понравились, вот, а потом уже она подошла и попросила, чтобы уже там более красивее, более детально сделать, и уже распустила волосы, и уже... Той же самий чоловік. Тобто такі вже замовлення від волонтерів поступають. Вже хочеться, щоб така вийшла колекція. Зараз можна вже зробити виставку. Скільки робіт ви з волонтерів ви вже написали? От, я навіть не вважав. Ну, мабуть, робіт 20 там є, я думаю. Вот. Были там еще волонтеры, которые ходили по всем куткам, и были такие волонтеры, где, например, плели из тряпочек сетки маскировочные, да, и вот тоже там сделал этот момент, и там можно прямо целые композиции делать, я думаю, многофигурные, ну, интересно, может быть. Ну, це ви так, ви і ще і Андрій Зубенко, ви разом. Там еще Таня Наточий была, также Татьяна. Тобто художники зараз займаються ось такою справою. Тобто ви, можна сказати, що занотовуєте те, що відбувається в будинку мистецтв зараз, і показуєте вже, і залишиться, я думаю, що ці роботи того, на майбутнє. Кроме того, що портрети, я ще там займався з маленькими дітьми, проводив мастер-класи, багато дітей-біженців туди. Зараз, якщо раніше був просто люди приходили, был волонтерский, то сейчас там уже организовался центр, где работают с беженцами. И там уже много детей получается, и которые, ну, нечего там особо, как-то их надо завлекать, там, с ними заниматься. И вот проводил даже мастер-классы с детьми уже провожу. А что им наибольше подобается из того, что вы пропонуете им? Ну, котиков рисуют, недавно попугая рисовали очень красивого, яркого.
ару. Ну, дети очень радостно рисуют, ну, флаг украинский, естественно, что Украина переможе. Вот. Ну, такі діти, як діти, угу. Як всегда. А чи відрізняються ті діти, які, з якими ви працюєте, які, ну, ще не мають, можливо, навичок, або ж, можливо, в них були навички малювання, але вони приїхали до вас і потрапили, я маю на увазі, і тепер можна розвивати їхні таланти, здібності? Ну, да, очень, очень много дітей, от, которые в волонтерському центрі оказались беженцы, і очень є талантливі дітки, на самом деле, которые нигде не занимались, но очень хорошо улавливают, что надо рисовать, как рисовать, себя выражают. Очень выразительные работы получаются, талантливые. Я их сразу приглашал к себе в школу. Кстати, привет, художественной школе номер 2 передаю. Тобто ще, можливо, якщо тут будуть залишатися, то ці дітки зможуть займатися, так, я розумію? Ну, да, естественно, конечно. Я сразу говорю, де куди можна пойти, які школи художні, де поближе не живуть. Да. З приводу ось цієї роботи, це ви вже написали «Бандуристок», і ця робота виконана в іншому вже стилі. Це акрилова краска, да, тут уже більш длительна робота. Это собирался Валентина Слобода, Валентина Владимировна собирала художников, пленэр, приглашала бандуристок к памятнику Тараса Григорьевича Шевченко. Это было присвячено его перепахованию. Вот. И девочки, трио этника, бандуристки, очень здорово играли. Вот я запечатлел тогда, набросочки сделал, какие-то наметочки, а потом уже дома по фотографиям стал вирисовувати картину. Угу. Такі цікаві, яскраві дуже дівчата вийшли, україночки такі, з бандурами. Справді передано український стиль такий, але сучасний все одно. Тобто ви більше, можна сказати, що з натури писали. Ну, так? Можна, тобто нічого там не додавали, ніяких там варіацій. Ну, на самом деле, они сидели лишь перед самим памятником Шевченко. У меня был один вариант, где, чтобы был виден памятник Шевченко. Кстати, он самый большой на Украине, у нас на Монастырском острове этот памятник. Вот. И за ними просто был памятник. Ну, оно серое. Если делать полностью, чтобы был виден памятник их, то они были бы маленькие, и их не рассмотреть характер этих девушек. А еще запомнились, что в это время цвела белые цветочки, там, как называется, ликашка или невеста, кусты прямо так засыпали, обсыпали белыми маленькими лепесточками, очень красиво, и мне это запомнилось сильно, и я вот решил их в таком антураже сделать, белых маленьких цветочков. Такие, вже з'являються такі творчі підходи до того, що зараз ви бачите. Ну, змінився у вас взагалі підхід до мистецтва з початку війни? Чи почали ви писати щось інше? Тому що зараз митці дехто залишив таку позицію, декому складно, а хтось продовжує писати, малювати, співати і все решта робити для того, щоб просто пережити цей час якимось чином. Ну так, да, є такі, хто говорить, що він не може писати, рисувати. Я в перший же день війни почему-то стал ходить по вулочкам, стал фотографировать красивые места улочек и стал писать маленькие этюдики гуашью на А4 формате. Купил в простом АТБ простой альбомчик и там на нем стал рисовать. Довольно-таки хорошо получало выходить. Вот, выложил, понравилось людям. Кто-то говорит, признается, что я не могу писать, я не могу рисовать. Вот, и даже вчера общались с художниками, говорят, что вот некоторые вот не могут тоже рисовать. Вот, ну, це щось всередині таке, так, надломилося, можливо, і треба, щоб цей період пережити якимось чином, так, прийняти його, і вже потім, можливо, будуть не такі роботи, які були раніше, а інші, і вже через деякий час тільки людина зможе повернутися до того себе, яким можна було представити ще до таких страшних подій. Да, время, конечно, влияет на саму технику, на само восприятие, на само изображение. Это все, я даже стал дома там другие картины начал писать масляными красками, там совсем другая техника, которую так смело такими массами стал накладывать. Тут попробовал нарисовать пейзаж, который виден с нашего старого моста на красный камень. Вот работа еще в работе, не закончена, но такая новая техника.
практика, как для меня получилось, стала появляться такая живая, с массами работать, и такая напряженность чувствуется, там чего-то, ну, вот прямо дух времени захвачен. Тобто, насправді, можна сказати, що так все це є, і художники, і взагалі митці можуть показувати себе з іншого боку. Да, ну, либо ты переживаешь себе внутри, да, все это держишь, там, волнуешься, переживаешь, как что, или там вот не можешь открыться, там, делать, творить, или ты вот творишь, делаешь, как получается. Сейчас даже у многих художников есть совершенно противоположность. Одни, которые не могут рисовать, а есть, которые, наоборот, очень продуктивно и очень много сделали работ, и даже сейчас выставки их не открываются, ну, естественно, на тему войны больше получается. Тот же художник-беженец с Северодонецка, Роман, он у вас, кстати, был на передаче, вы с ним снимали передачу. То есть вот разные... Ну так, звісно, що те, що наболіло, те, що людина пережила, вона все це показала. І тут справді є обмеження, тому що не усім можна бачити ці роботи, особливо це стосується там дітей, так, до 18 років, і там людей з проблемами зі здоров'ям. Так, але все одно це вираз, це те, що людина бачила, те, що вона пережила, те, що вона змогла передати іншим і залишити, що найголовніше, залишити нащадкам. Ось це якраз той монументальний живопис, який повинен бути взагалі, якщо він є в такому форматі. Ну, монументальний, да. Если вот даже работая с детьми, там вот наоборот, ты хочешь внести, работая с ними, занимаясь, да, и хочется перекрыть то, что есть, накладывая там яркие, веселые картинки, цвета, чтобы они переключились и как бы ушли с этого ужаса, который творится, и вошли в другой, так бы, как бы сказать, виртуальный мир детства. Хоча бы на деякий час. Да. Ну так, це ще стосується... И они, конечно, счастливы, рады, и спрашивают, когда вы еще придете. И... Ну, а ви, Валентин, же ж, звісно, що будете приходити стільки, скільки треба буде. А з приводу такого серйозного проєкту «Арт-наступ», ми вже маємо другий підхід, і можна про нього зараз сказати. Да, пройшов перший «Арт-наступ», перша акція, аукціон, продаж. Он називався «Арт-наступ дети», і збиралися роботи тільки дітські. Он прошел 1 июня Украинского живопису в музее во дворе. Тогда было продано 427 работ. Общую сумму собрали 230 тысяч гривен. И эти деньги пойдут на лечение детям, которые находятся в больнице сейчас. Вот. И вот сейчас уже начинается второй этап. Можно так назвать. Второй этап. Угу. Уже не только будут дети участвовать, кроме детей, еще будут и участвовать и взрослые, и профессиональные художники. Вот. Я так думаю, что это будет не последний этап, будут еще этапы проходить. И собирают сейчас работы и профессиональных художников, и детские работы. И уже будет гораздо шире распространяться в нашем городе. То была только одна локация, где это продавалось, где происходило. Это будет уже на трех локациях. И будут выступать, как и в прошлый раз тоже, выступали артисты, были мастер-классы очень интересные проводили, и сама продажа работ. И будет уже на трех локациях в нашем городе проходить. Я думаю, что в дальнейшем это будет уже оповещаться, освещаться в СМИ, где что будет проходить. Я думаю, что это будет очень интересно, так. Грандиозно. Вот, всех приглашаем поучаствовать. Ми слідкуємо за цими подіями. Пане Валентине, а з приводу того, як саме потрібно подавати роботи, чи є обмеження, чи беруться роботи усіх художників? Хто може потрапити в цей перелік тих, хто... Ну, ограничений абсолютно нету никаких. Угу. Можуть, як діти, как профессионалы, так и непрофессионалы подавать свои работы. Любая тема уже, если в прошлый раз мы пробовали делать военная тематика против войны, то сейчас уже любые работы, что будет приятно брать для зрителей у себя дома иметь, щоб радувати житті, да, і украшати свою... Ну, до речі, кажуть, що продаються роботи простіше і легше ті, які несуть життя.
Тобто це яскраві кольори, чи можуть бути пастельні, спокійні, але все одно там, де є щось, що може людину надихати, так? Тобто це те, що можна поставити в себе вдома, там, чи як, чи пригадувати і взагалі надихатися чимось? Ну, я думаю, що кожен із людей, які прийде на виставку, він зможе для себе, іменно для себе, знайти свою роботу, яка відклікнеться у нього в душі і буде приємно у себе тримати. Тому що буде роботи неймовірно, я думаю, багато. Наверняка отзыв и отклик вы сразу воспримете от работы, которая вам понравится, и вы с радостью ее приобретете. Хоча може бути і інша варіація, коли людина, наприклад, щось може взяти на згадку, аби ніколи не повторювалось, наприклад, так, щоб це було також вдома, наприклад, так? В офісі. Все одно, але сюжет, мабуть, важливо мати сюжет. Щоб ця робота про щось говорила. Ну, на ваш погляд, всегда, як професіонала. Всегда роботи что-то говорят. Что бы там ни было, там даже если пустая работа, все равно о чем-то говорит. Либо она говорит о пустоте, либо она наполненности. В любом случае, человек, смотрящий на работу, если художник сказал, что это работа, то все равно человек может увидеть, что там что-то есть, обязательно что-то будет говорить. И сейчас совершенно разные жанры. Там и абстракция может быть, и петриковский роспись, и натюрморты, пейзажи, портреты. Все что угодно может быть. Куди подавати роботи, чи ще не пізно? Значит, роботи приймаються до 19 июня. Можна їх приносити, український живопис здавати туди. І можна в будинок мистецтва, бувший красногвардієць кінотеатр, там теж приймають роботи. Естественно, підписати. Имя, треба фамилия, название, работа. Чи рамочка потрібна чи ні? Ну, если есть рамочка, хорошо. Нет рамочки, ничего страшного, можно и без рамочки. Рамочки будут оформляться работы. Вот, в прошлый раз мы оформляли работы, к сожалению, получил даже травму немножко. Вообще заживает. Вот, ну, все будет хорошо, все будет здорово, я думаю. Безперечно, звичайно, да. Тільки так. Наостанок хочеться почути від вас побажання для усіх нас, для українців, ось від такого стійкого, сильного художника, незламного. Будь ласка, Валентин Назаренко. Я хочу пожелати, щоб швидше настав мир, щоб ми все це пережили, перетерпіли, побідили, не унивали, творили, действовали, работали, помогали, поддерживали. Міра. Мирного неба над головою, звичайно. Пане Валентине, дякуємо, завжди раді бачити вас. Знаємо, скільки ви всього робите для мистецтва, для нашого міста. Зараз вже тепер такі акції, які є на такому в серйозному масштабі, так, це міський масштаб. І я думаю, що люди будуть приєднуватися. Тут навіть не тільки міський, тут з різних городів можуть участвувати. Так, вже всеукраїнський, можна сказати. Ага, так, ну що ж. А може вже різні країни. Ще краще, то справді треба приєднуватись, брати участь, як у якості художника, так і, можливо, у якості людини, яка просто хоче насолоджуватись мистецтвом. Дякуємо вам, нехай все буде добре, все буде Україна, а ми зустрінемось за декілька хвилин.